ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо наслужив. Мені казали, поруч з ким стояти, щоб вистояти собі життя легке. І радили, яких пісень співати, і на каком даруйте язике. Та є таке, що я не хочу вміти, не вмітиму одроду і повік. А доведеться в безвісі летіти, то відлечу, як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато. Ще тліємо, хоча й не горемо. Нам нікуди вже далі відступати. Не сила наступати. Стоїмо. Ми стоїмо. Ми досі на помості. Напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості. Ось тільки нерви, де там тятиві? Ми стоїмо чужі у власній хаті. Охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті. Пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти. Жах небуття легенями п'ємо. Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Прийми ці слова, цю пісню. Йшла по вранішній зорі, понад росами, торкалась мокрої трави, златом косами. Йшла по вранішній зорі, між туманами. Дай, щоб Україна піднялася, Боже, за все святе і Боже, скоріше. У цей важкий час, коли Антихрист Путін планує напасти на нас ще більше. Дай згадати все те, за що вмирали наші герої і майданці, і до них, вунці, повстанці, і після них, воїни добробатів, наші Збройних сил України, солдати, наші люди-патріоти, дай сонячної наснаги, Боже, дай віри, що неминуче ми з тобою переможемо саме в цьому літі. Воскреснуть твої герої, твої світла правди, діти. Вітаю з Івано-Франківська, я, генерал капелан ОГВР Борис Голодюк, Володь Нестер у 689-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Ми маємо 13 липня 2020 рік, дорогі мої, і це день особливий, день зляв Матінки Божої в Фатімі, день духовних майданів в Україні. Хай Бог дасть за молитвами наших людей, дорогих,
найбільшу наснагу нашим воїнам, нашим патріотам протистояти Рашу банді їхнім влазенням ідіотам. Борімося, поборемо, нам Бог помагає, з нами сила, з нами правда, і воля Бога пресвятая. Згадаймо слова нашого великого кобзаря, вірмо, що саме цього літа він прийде і оселить Україну. Пам'ять нашим героям і дай Боже сили і здоров'я тим, які зараз живі, які в боротьбі, на фронті і в тилу ведуть нескорену війну проти зла, проти брехні, проти влазенів антихриста Путіна і всіх тих, які виродки вороги є щодо нас і щодо нашої землі. Господи, дай віри, надії, любові нашим людям і перемоги скоріше з Тобою, Богом. Просимо ми, Господи, вислухай наші молитви за молитвами всіх святих, а окремо апостолів Божих серед них, ім'я Отця і Сина Святого Духа, що сьогодні ми свято маємо. Отож, дорогі мої, ім'я Святої Трійці, знову зустріч з вами маю я, дорогі українці. В такому особливому фільмі, більшість серій якого в минулому році понад 500 ліквідовані, поклик Христа і УПА. Поклик задля боротьби, задля молитви, задля праведних справ. Сьогодні ми почали із слова славного почесного друга УПА Тараса Петриненка з Києва і піснею із Дніпра наших воїнів-добровольців, хлопців і дівчат, де особливо ви бачили вишня була. І нагадаю вам я, що був пророчий сон про те, що поки вишні є, то велика ймовірність, що саме в час той має Бог прийти з Божим військом нам на допомогу у час цвітіння звіробою, у час, коли не зачервоніли ще яблуки до свята яблуневого Спаса, власне, після нападу Рашо-банди, Рашо-орди, власне, має бути воскресіння наших героїв. Не зробив, а сонце неба храмів. В черговий раз нагадую вам я, дивіться в інтернеті, є наша стаття офіцерів-капеланів УГВР ЗСУ «25 божих знаків», а також відео, дивіться, «10 божих знаків», «15 божих знаків» статті і відео про місця сходження 200 чудохранів. По 4-5 кожну область України, а особливо 77 має зійти до нас, власне, в нашу область Івано-Франківську, напроти Нового Єрусалиму, де буде жити Ісус, Його пророки, апостоли, навіки вічні. І то місто золоте, 12-кілометрове шириною і довжиною, зійде між моїм рідним селом Загвіздя і селом Степана Бандери, де в 2008 році, саме в липні, 27 числа, в час неймовірно великих опадів, сталося чудо те, що з'явився в 8 годині вечора хрест сіяючий над Божим лісом, де має зійти Новий Єрусалим. Це тривало кілька хвилин, і про це в інтернеті є відео «Хрест над Івано-Франківськом». Тому що
ті люди, які живуть в східній частині Івано-Франківська, бачили той хрест, але зняли його на вулиці Довгій, колишня вулиця Правди, де були докази мої, що це відео знято саме над монастирем. Бік мого рідного села, бік села Степана Бандери. Монастир, ви бачите, ось таке оригінальне власне приміщення. Це вулиця Довга, будинок 60. І напроти є висотний будинок, на якому ви побачите грати на вікнах на балконі. Саме звідти, дав Бог, бачите, такі звивисті грати, дав Бог це відео знімати. І ось тут зараз Матінка Божа встановлена. І нагадаю вам я, що в час комуноокупації на цьому приміщенні, можете навіть на гуглі знайти карту Франківська, був шматочок, був хрест і шматочок того хреста, якщо придивитись, отут видно. І ці сходинки будувалися тільки на храмі, на монастирі, які означали, що ми до Ісуса йдемо по сходинках життя. Хтось ближче, хтось далі від нього. Головне рухатись до Христа і пам'ятати, що чим більше людина в Божій святості, тим більше Бог дає випробуваних страстей, тому що ті люди, які Божі, то їм важче в світі жити, ніж тим, які, як кажуть, наплювали на ті 10 Божих заповідей, на те, що вони мають жити в ім'я Бога і в ім'я Богом даної України, єдиної нашої великої родини. А живуть тільки для себе, значить, оскотинюють і себе, і своїх дітей, рідних, близьких. І скоро Бог прийде, Бог буде судити всіх, і Бог кожному воздасть. І найбільше пророцтво є те у світі, що Бог саме має прийти літом. Ну і що він має прийти після того, як буде страшна загроза війни, власне, яка має прийти саме з Московії, про що все більше чуємо ми. І на моїй сторінці Бориса Голдюка, будь ласка, дивіться на Фейсбуці, страшна інформація про жахливе ДТП біля Києва. Загинули тато, мама, їхніх двоє дітей, а третя дитина в реанімації, малі діти, школярі, там дошкільного віку. Це жахливо. І як завжди, збила п'яна потвора, яка там московським язиком говорило, вияснилось, що воно, значить, і п'яне, і окрім того, під наркотиками, люди його там ледь не побили, значить, самосуд не вчинили. Але нічого, ще буде Божий суд на всіх тих потвор зла, які все більше роблять біду у нас. Світла вічна пам'ять, щирі співчуття тим, які, власне, загинули їхнім рідним, близьким, а дай Боже повернення власне святими тим, які заслужили те, а що й не заслужили, хай Пречиста Божа Мати упросить. Я казав вам, що має зійти чудо храми, з яких воскресне по 1000 святих, серед них 100 дітей, 100 священників, 300 відомих в тій місцевості людей, тобто загалом 500 цивільних людей в тілах нових вічно молодих і плюс 500 людей військових. Гугліть про це, говоріть про це, моліться про це, дивіться щодня божественну літургію саме із храму головного Івано-Франківської греко-католицької церкви, моліться, щоб там нарешті священники сказали людям, щоб люди не стояли в намордниках, значить, а відкрили лице своє перед Богом і просили благодаті в нього для всіх людей Божих, тому що в церкві не можна заразитись коронавірусом. Це все брехня, що від святого причастя, від ікон люди заражуються. Це іде масонська лінія, яку, на жаль, деякі масони, церковники провадять і, власне, Бог їм суддя, молимось, щоб більше добрих священників було. І брали приклад із Сергія Романова, який у Росії виступив проти тої брехні коронавіруса, проти антихриста Путіна. І зараз на вістря боротьби саме, власне,
на Уралі виходять люди і віримо, що на них орієнтуватись не тільки росіяни, а й інші божі люди будуть, а також будуть орієнтуватись і на нас, галичан, на українців, на офіцерів капеланів ГВР, що ми говоримо тепер уже не раз про те, що має вийти добре і святе, щоб люди це розуміли і не дуріли в більшості своїй, а приготувались до боротьби проти більшості, яка захоче нас вакцинувати, чіпувати і робити своїми слугами. Ну, у мене така маленька радість, що вперше із росточка, листочка фікуса Бог дав виростити корінці. Свята Великодня, власне, я кілька місяців навіть не дивився, чи вони ростуть чи ні. На вікні в куті стояв той фікус і дуже зрадів. Божа мати благословила, щоб я той фікус посадив. І показала мені пророцтво особливе, яке зв'язано із тим фікусом, який буде в мене рости. Прийде час, я про нього вам розкажу, дорогі мої. А поки на Фейсбуку, на свято всіх святих 12 Божих апостолів, я його дав на фоні, як ви бачили, книжечки Нового Заповіту. Вітаю щиро тих, які мають апостольські імена. Особливе свято нині, дорогі люди. І водночас свято ми нагадаємо вам, як Пресвята Божа Мати являлася у Фатімі сонця до дітей кожного 13-го числа. Нагадаю вам я, що 13 травня – це свято П'ятидесятниці правдиве, свято створення Петрової Христової Апостольської Єдиної Церкви. Тому що 21 березня Ісуса розп'яли на хресті, 23 березня, у день рівнодення весняного, Ісус воскрес і, власне, на 40-й день 3 травня Ісус вознісся на сонце. На жаль, із Нового Заповіту, з Біблії викинуто те слово, що Ісус звів очі, дивився на сонце, молився, що сонце явилося Ілля і Мойсей, і пішли на світанку, зранку на сонце від Ісуса, коли свято Преображення, ми згадуємо, що це було перед святом Великодня, перед трагедією розп'яття Ісуса. Ісусу Ілля і Мойсей сказали від Бога Отця, значить, те, що має з ним статися, і про це були три свідка. Значить, серед них апостол Петро, нагадаю вам я. І в тій ситуації Ісус вознісся 3 числа на сонце в четвер, і було сказано, що саме в четвер він має вернутися сонця. Пам'ятайте те. І було шестя Святого Духа 13 травня на апостолів Божих, і потім їхні героїчні справи, коли вони вмирали за Христа віру, а своєю смертю помер тільки один апостол Іван, автор откровень тих апокаліпсису, що я маю ласку Божу, як головний священик мережі ОУН-УПА, найбільше від Бога Богородиці мати доповнення казати вам. Про це огліть Борис Голодюк, понад 50 років, бачить і чує Бога і Божу матір. Дякую тим, які виходять нині на духовні майдани, власне, моляться за Україну нашу і говорять за пророцтва УПА. Про те, що буде напад антихриста Путіна, все більше інформації є. І, зокрема, перед цим відео, ви знаєте, вийшло відео, що групи армії антихриста Путіна, сотні тисяч рашофашистів націлені уже для нападу саме літом, скоріше всього, у липні. Але чим більше повірять пророцтва УПА люди, чим більше прийдуть до того, чи в час того страшного нападу молитись біля Христа Героїв Крут у Києві і Христа на Майдані, запалять свічі від кожного міста і села,
значить, і будуть священники там молити щогодини, почергово, греко-католики, православні. Так само у Франківську, біля Страсного Христа України, напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, в меморіальному сквері, зразу при вході, є хрест, на якому три зуб'є, є страшне слово, яке з 95-го року я говорю, що сам чув від Божої Матері, потім Ісус підтвердив те не раз, і Божа Мати, що будуть Україну розпинати, розпинати українців нас, значить знищити патріотів, але як Христос воскрес, так воскресне Україна тоді, коли сонця до нашої землі воскреснуть герої ті, які в останні дні будуть вбивати, а також ті, які до того загинули. І Україну нашу неньку очолить Тарас Григорович Шевченко, і за три дні в Україні переможуть святі. А потім переможуть у світі Божі діти. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо.